і стануть більшістю. Але ми не розуміємо, чому цей законопроект підтримала опозиція. Я знаю, що експертне середовище, бо я теж входив в цю групу, дуже критично було налаштовано до цього. Ми отримали відповідь одне, що ми закрили всі шпаринки для фальсифікацій, і таким чином ми зараз маємо правила гри, де влада не зможе фальшувати. Тому, розумієте, коли так пояснює суспільство, зараз Янукович на коні, він каже, слухайте, ви цей закон приймали про вибори, ми діємо по цьому закону. Ви знаєте, чому ця проблема? Знаєте, в чому проблема? В комісіях. Знаєте чому, так? Ви розумієте, яка там проблема? Там начебто йде жеребкування. От начебто різні партії. І цей бізнес, там, коли там 200 партій йде в жеребкування, і в комісію попадають яка-небудь там партія, там, про яку ми саме не знаємо. Це бізнес, це реальний бізнес. Ці партії всі стоять під того, у кого є гроші. Там, де в опозиції є гроші, ми можемо бути в опозиції. Але в опозиції грошей менше, впливу менше. А партія регіону має назву там 150 різних назв. І ці люди, які працювання відбуваються саме там. І в цьому якраз небезпека найбільша, тому що як ми, тобто з точки зору, знаєте, такий цинізм, не значить, хто ось народовладдя, ось, будь ласка, ваші спостерігачі, представники партії, все, ось рахують, ось підписи. А ми знаємо, що це все насправді маклюється. На президентських виборах, знаєте, чим це відрізняється? Екзит-полом. От навіть тут по цих виборах тут ще була проблема з екзит-полом. Але якщо екзит-пол, а екзит-пол це коли кожного виборця питають, там не кожного, там кожного десятого, а питають, за кого проголосував. І є світова практика. Якщо результат президентських виборів, президентських простіше, бо одномандатні округи, це все-таки можливості покривати більше. Але якщо там на президентських виборах різниця між екзит-полом і результатом більше 2%, це може бути вже підставою для того, щоб не визнати вибори. Тому, як би там не фальшували результати, якщо ми там проголосуємо і буде відрив між кандидатами там, від опозиції і влади, розрив, якщо вони сфальшують, ці вибори не визнають ні ми, ні світ. І вони це усвідомлюють. Знову, їхня надія, наша низька явка, що молодь знову не піде, і що будуть розповсюджуватися інформація про те, що сфальшують. Дуже. Оцей журналіст, молодий, який казав, що у вас фантастичне суспільство, говорив про люстрацію. У поляків вона дуже мало спрацювала. Вона значно краще працює десь у німців, де ти можеш просто зайти у фонд в архіві. Німці зберегли архів, ти можеш туди зайти і подивитися будь-який там. Ти, наприклад, хочеш взяти людину на роботу, ти можеш зайти і взяти її справу от щастівше тої демократичної Німеччини. І ти можеш мати всі архіви. У нас архіви або вже знищені, або вони там в Москві, або вони сфальшовані. Тобто реально люстрація має на чомусь будуватися. Тому 20 років зараз люстрація, в вашому розумінні, це означає перевірка оцих людей, які ще були в радянські часи, на співпрацю з... чи ні? І 20 років незалежності. Ми маємо 20 років незалежності, ми маємо 20 років обличчя, які крутяться по колу. Чому не використати їх як люстрацію? Ну насправді це те, що насправді от Рух Чесно це і робив. Що зробив Рух Чесно? Він, наприклад, проаналізував 500 людей з минулого парламенту. Десь приблизно 3,5 тисячі кандидатів-мажоритарники. І ця база є. Є такий сайт «Ладометр», і є тепер, і що суспільство робить цікаві бази. Я знаю, наприклад, ініціативу, де адвокати збирають базу суддів, які приймають неправомірні рішення. Я знаю, наприклад, бізнес збирає базу про чиновників, які беруть хабарі. Зараз інтернет-технології дозволяють на політиків, я можу сказати, що тільки там наш Рух Чесно має приблизно
мінімум 4 тисячі портретів політиків, які поповнюються там, і які можна, причому це інтерактив. Кожен з вас може зайти, побачити якогось свого землячка і сказати, слухайте, це оцей чесний, це він задекларував своє майно. Тобто це насправді дозволяє нам з вами формувати цю базу даних, і саме таким шляхом ми хочемо піти на президентські вибори. Ми хочемо на президентські вибори показати людям цих кандидатів максимально можливими. Зараз ми працюємо, знаєте, над чим? Ми робимо зараз, чесно, зараз аналізує виконавчу владу. Ми беремо міністрів, ми аналізуємо їх як особистості, ми аналізуємо, як працюють вони з громадськістю, як їхні приймальні. Ми аналізуємо, як вони, як міністерства, боються з державними коштами. Ми будуємо схеми там, зв'язків їхніх, хто там у них, там, куми, свати, родичі. Це кропітка робота, але ми цю інформацію закінчимо, і я думаю, що там після Нового року ви будете бачити команду президента, тому що для нас міністри – це команда президента. Відповідно, ми будемо аналізувати таким же чином і команди кандидатів президента. Бо ми ж розуміємо, що якщо ми проаналізували 4 тисячі політиків, то переважна більшість їх десь вигулькне. Вони ж не тонуть, вони ж як оця субстанція, вона не тоне. Уточнення. Отже, перший рецепт – приєднатися до громадської організації, наприклад, «Друг Чесно». Моє питання на повторі було, як мені, як громадянину і виборцю, вимагати в свого кандидата люстрації. Власне, перший рецепт – приєднатися до громадської організації, наприклад, яку комусь ви представляєте. Інший рецепт є? В даному випадку чесно, це рух там, координати були створені по всій Україні, це приблизно 300 організацій було на початку. І це насправді зараз все в інтернеті. Ви заходите в інтернет, клікаєте чесно, бачите інформацію, можете проаналізувати, ви можете її поповнити, поширити, вам не треба нікуди приєднатися, ну, 21 століття. Але з президентами простіше. Оце ми можемо вимагати від кожного кандидата. Ми зараз кажемо, з тим нам зрозуміло, там вже нема куди там поставити, але з новими надіями ми маємо право, і це назвуть це люстрацію, погане слово, але я б назвав це хорошим європейським словом кастинг, ну, козацьке слово кастинг, так? Зробити кастинг кандидата, просто він має нас переконати, в чому? В своїх рисах інформації про себе. Ми дамо заготовки, ми по кожному кандидату покажемо вам портрети. Ці портрети можна буде доповнювати. Нам потрібна перевірна інформація, ми не можемо друкувати якісь чутки або там звинувачення. Але якщо з'являється перевірна інформація, то ця інформація буде у вас. Для цього вам просто треба буде насправді треба буде просто заходити на інтернет-ресурси і бачити. І інформація про це буде розповсюджуватись досить широко. Ми саме так плануємо. Як інформацію про міністрів ви побачите, як інформацію про угоду про асоціацію, ми це робили інфографіку. Українські правді кореспонденті. Тобто ми намагаємося, розумієте, зараз все-таки інформацію треба, трошки треба буде зусилля, щоб інформацію мати, але вона є. На відміну від тих часів, коли була там залізний зал, якщо була диктатура, і вам тільки перший канал скіпував, зараз ви можете знайти інформацію, і це досить нескладно зробити. Наша з вами задача, оскільки ми всі такі розумні, організовані, зберегти ці контакти, тому що у нас є одна річ, до нас переноситься довіра. Знаєте, була проблема, 9 років люди не виходили, бо не вірили один одному, не вірили, що хтось може бути порядний. Нам показували, що всі петлюки, всі продажні. І оця зневіра – це найкраще середовище для будь-якої корумпованої влади. Зараз з'явилися добровольці. Майдан проявив рідкі, я з перших хвилин був на тому, рідкі риси самоорганізації. Довіри, звітності, набори коштів, боротьба з провокаторами, з нетверезими людьми. І тому це все будується на довірі, тому що люди вірять один одному. Тут практично я не бачив, а тоді не бачив там, агресії, не бачив. Ну, там якісь речі пропадали, тому що завжди приїжджають на такі зібрання, приходять там кишенькові злодії. Це. Але відсоток сильно дуже малий. І те, що довіра повернулася, означає, що якщо ми довіряємо один одному, то ми можемо дати цю інформацію. І у нас є друзі, які нам довіряють, і тоді створюється, то, звичайно, потужне інформаційне поле, яке дуже важко маніпулювати. Дякую. Одне речення. Так? Припустимо, згідно ваших кастингів, ми знайшли цю людину, обрали, і вона нам пообіцяла багато чого. І стала президентом. Я думаю, процентів 95, що вона почне це не виконувати після того, як вступить на президент. Ваше бачення, як мені довірити цій людині президенту? Я б не довіряв би, я б жодним чином не довіряв би, але я зробив би так, щоб перша людина зрозуміла, що вже два таких хитро-мудрих було, відсиділи 5 років.
ця людина має зрозуміти, що якщо вона так почне, вона обирається в 2015-му, у нас будуть одразу йти далі, десь далі будуть йти або дочасні, або в крайньому випадку в 16-му році у нас почнуться парламентські вибори. І ця людина має розуміти, що вона може не досидіти навіть до кінця свого півтерміну. Тому що якщо вона так поступить, то тоді ми з вами маємо обрати таких політиків в парламент, які зроблять закон про імпічмент реальний. І тоді для того кандидата вже має бути, він тоді не зможе посилати Беркут нас розганяти. Це вже буде інший кандидат. І він тоді вже зрозуміє, що з людьми так жартувати не можна. От неминучість кари дуже гарно виховує. Депутат, який розуміє, що якщо він не голосує особисто, його не оберуть, починає без кайфу, але голосувати особисто. Президент, який розуміє, що його обіцянки вартують його президентства, сина Ющенка, зараз надзвичайно важливо, щоб Янукович відсидів всього один термін. Один. Я думаю, що навряд чи ми його дослухаємо раніше, але ми його маємо обов'язково зняти. Це буде найкраща аргументація для наступного думати, що говорити, обіцяти і виконувати. Кращого просто прикладу не знайдеш. І знову, який вплив? Ми, вільна преса, нагадування, не зачаровування. І я вже не бачу, я не уявляю, хто може зачарувати. Це вже зовсім інший Майдан. Тут Майдан не кричить славу нікому. Нікому не кричить славу. І не треба кричати комусь славу. Треба просто спокійно обирати людину, яка більш-менш переконливо може виконати обіцянку. І тоді контроль за цими людьми буде значно більший. Адже я прогнозую, що екранізація у нас тільки поглибиться. Оце покоління, яким сьогодні 20, уже зможе бути значно зрілішим. Бізнес у нас може бути значно активнішим. Ми можемо значно більше впливати. Довіра може поширитись. Тому що будь-який досвід успішний дає нам сил. Нам, якщо ми нічого не боїмося, якщо ми комунікуємо, то слухайте, який президент сидить. Реально можна реагувати зразу на невиконання дуже жорстко. Від прес-конференцій, акцій, протестів, пікетувань, страйків. Так завжди у всьому суспільстві так виховується політика. Тільки так. Питання. О, одне речення. Що я можу зробити, що на моїй дільниці не відбувалися фальсифікації? Декілька порад від вас. Зробити, щоб на моїй дільниці, там де я обираю президента майбутнього, не відбувалися фальсифікації. Може від вас є декілька порад, як я можу, як можна запустити фальсифікацію? Я насправді був спостерігачем на декількох виборах, але я був в Україні і за межами. Я просто знаю одне, що в Україні зараз фальсифікації відбуваються на дільницях. Тобто це не фальшування навіть, це можливість. Є декілька прийомів фальсифікацій. У нас є дуже авторитетні громадські організації, зокрема такі як Опора, які вже років 10 займаються цим моніторингом. Інформація про це є. Ви могли б просто реально забити, користуйтесь інтересом, звичайно. Якби ви забили в Google друг українського народу, забили б туди просто, як зберегтися фальсифікації, я впевнений, що ви отримаєте парад. Ця інформація є. Але я підкреслюю, на президентських виборах можливість фальсифікації в рази менше. В рази менше. Це. І до цього знову. От для цього треба, щоб кожен, я розумію, що ви користуєтесь там і інтернет-технологіями, і ви свідомий виборець, і ви активний, і всі добре маєте інформацію. Нам треба зробити так, щоб через півроку кожна бабулька знала, як зробити так, щоб її голос був захищений. Це просто елементарна кампанія, яку я б на місці лідерів опозиції зараз починав би. Починав би цю кампанію людям, люди готові, вони готові слухати, це просто треба пояснити. Але з іншого боку є спостерігачі, які треба підготувати. І ці спостерігачі можуть бути волонтерами. І є міжнародні спостерігачі. Тобто, іншими словами, все це робить, це реально. Останнє коротке питання. Пане Олеже, наскільки я зрозумів, ви пропонуєте розійтися і готуватися до президентських виборів. Чи не вважаєте, що то демотивує людей, може просто треба знизити поріг ефірі, там, наприклад, підставка Потарченка, які там розходили. Стояли і нічого не зробили. Ні, а насправді це зовсім неправда. Те, що нічого не зробили, мало того, що там ми маємо вже вічно непереляканий уряд і президента, який боїться роботи на пресу. Ми реально змінили світ і країну. Ми перше, що зробили, ми залишили собі європерспективу. Якби ми з вами не вийшли на вулицю, я починаю з глобальних речей. Якби ми не вийшли на вулицю, саміт у Вінниці закінчився тим, що нам би сказали, знаєте, люди добрі, ви нас дістали. Думайте, визначайтесь у Європарламенті вибори наступного року.
потім у нас вибори до 2017 року на Україні ніхто не дивився. Зараз, я тільки на тому тижні був в Європарламенті, зараз світ каже, в такій країні ми не можемо далі зачинити. Тобто ми зробили найбільше, ми собі залишили просто, ми отримали свою репутацію, ми здивували світ тим, що ми більше європейці, ніж старі європейці, тому що ми виходимо на вулиці за цінностями. Ми показали, що ми знову не насильницький Майдан, але тепер по цифрах, подивіться, вони починають здавати свої. Питання Захарченка, коли там його приводять в голову, це для мене питання часу. Але те, що зробили, те, що міліція вже зараз, не такі фраєра, як вони були на початку, бо я на кожному Майдані їм говорив, слухайте, якщо ви викликаєте злочинний напад, ми мирні люди. Ну, хто був запитування, той згадає, я з запитом спілкувався. Кожен там о 3-4 ранку я до них там цілі полки промов. Суть моїх промов була така, що ми для вас, ви не тут стоїте. Ви створені для боротьби з злочинністю, з терористами. Ми не терористи, ми мирні люди. У нас є декілька закликів. У нас заклик. Ми хочемо в Європу. І ви хочете бути європейською міліцією. Ми хочемо, щоб у нас були правила певні і закони. Ми поважаємо правила. Ми не ставимо центру. Не можна центрів. Але ми маємо право на мирний захід. І ми є мирна демонстрація. Тому, якщо ви тут якоюсь дурньою, з якоїсь ялинки, а ви розумієте, що це дурня, і я розумію, що це дурня, що це під ялинкою не може стати елітний підрозділ. Ну, ви ж не зайчики і не білочки, ви літа міліції. Ви стоїте, охороняєте якесь металеве опутало. Так не може бути. І ви розумієте, що справа не в ялинці. І ви нас відтісняєте, щоб зробити що потім. Каток. Ви розумієте абсолютно ситуацію? Якщо ви нас почнете розганяти, то той, хто дасть вам наказ, ми не підемо. Ми будемо стояти, ми будемо мирні, ми не будемо провокувати вас. Ви нас розженете, ваші голови почнуть летіти. Ваші голови, тому що той, хто дасть вам наказ, заховається. Зараз це ілюстрація. І зараз будь-який там, навіть не самий розумний полковник чи майор, він це розуміє. Він це чудово розуміє. Він розуміє про те, що він розуміє те, що країна інша. Він розуміє, що те, що вони це інше пояснює елементарні речі, їх просто провчав. Я казав, і це правда. Я казав, ви думаєте, що ваше обличчя зараз нікому не відомо. От я вас зараз беру телефон, я вас фотографую телефон, кидаю у Фейсбук, і мені через 5 хвилин які-небудь ваші фотографи відповісти. І я бачив, як вони розширялися, тому що вони були впевнені, що це не так. А насправді це так. Ви розумієте, що соціальні мережі дозволяють їм здивувати будь-кого. Правда, вони там ті космонавти, вони зараз повністю закіпровці, але одна із вимог справедливих, це європейська вимога. У них мають бути номери, по яким ми можемо знати, хто це такий. Ніде в світі немає анонімних спецслужб. Навіть якщо вони в масках, все рівно у них є знаки, яких відрізняють. Ми маємо цього вимагати. Але те, що вони змінилися, і країна змінилася, і там основне, навіть опозиція розуміє, що треба щось робити, хоч не розуміє що. Тому молодь, слухайте, молодь прокинулася, але заради цього варто було б жити. 20 років в Україні молодь із політикою були окремо. От вони зробили студентську революцію на граніті, змили уряд, потім якось розчинилися, зникли, і 20 років вони не ходили на вибори. Зараз Янукович відкрив для себе перспективний електорат. Отримав перспективного виборця з гарної пам'яті, молодь. Тому все це Майдан зробив. У нас з вами є 101 причина сказати, що замість того, щоб ви тут скричали з усією Україною і думали, куди нам скажуть піти, туди піти, назад піти, замість того, щоб ми там будували барикади, ми можемо змінити владу. Ну, це моя точка зору. Я не розумію питання за цей Майдан, але я... Так, це у нас реально, на президентських виборах, але ті, хто нас туди кличуть, мають розуміти, що ми не будемо голосувати просто за портрети, чи за якісь там задумки, чи за те, хто більше вишиванці, чи хто більше клянеться у коханні до нас, до України. Ні. Ми будемо голосувати за людину, яка переконає нас в тому, що вона є європейський політик, що в неї є команда, що вона здатна це зробити, і що вона пообіцяє нам в першу чергу демонтувати цю систему. Не зробить цього, ми її знімемо там навіть через 5 років. Оце має бути усвідомлено. І заради цього Майдан зібрався, і він це може зробити. Якби кожна людина, яка була на Майдані, стала агітатором, якби так, як у мене зараз сів голос, я думаю, по кожному населеному пункті це пояснили. А це зрозуміли речі. Я нічого задуманого не кажу, я не говорю лозунгом. Не знаю, що це можна зробити. І ви не уявляєте собі, як це розуміє молодь. Я сьогодні зустрів одного з лідерів тут молодіжного спрайкому, знаєте, продрата, отут. Кажу, чим займаєтесь? Приїхали по всіх університетах.
вони чекають, їм не треба вказівки. Вони пішли по університетах і своїми однокурсниками, студентами по всій Україні розмовляють. Вони відстоюють свої права. Кожен з нас це може зробити. Якщо кожен з нас просто зможе на своєму місці, навіть своїм близьким, розказати, що слухайте, у нас з вами є реальний шанс змінити країну. Це вже наступного року вже ситуація наступає. Не обираємо цього і ставимо вимоги до наступного. Ну просто, як, ну я не знаю, як ще простіше говорити і як ще простіше це реалізувати. Це абсолютно реально. Тільки чомусь ніхто не чує. А кияни можуть зараз зробити реально у Києві вибор. Дякуємо дуже. Преступникам буде дуже погано. Пане Олег, дякуємо. Давайте оплесками подякуємо пану Олегу Кривачу. Ви бачите, ви вчора переживали, що ви не будете мати що розказати. Дякуємо. Півтора години, це дуже нелегко. Хто достоїть там до півночі, то десь вийде на ту велику сцену. Потрібно тільки коротше скажемо. Дякую вам. Пан Олег Рибачук, ми будемо продовжувати. Дуже коротко, багато запитань було про відео. Ми робимо відеоролики, короткі лекції, які тут відбуваються. І вони всі будуть доступні в онлайні на YouTube-каналі. Інформацію можете знайти на Facebook-пейдж, Facebook-сторінка «Незлий Майдан». І так само канал «Незлий Майдан», інформаційний центр «Незлий Майдан». Якщо потрібно, тобто тут на афішах є лінк, посилання, як ви можете його знайти. Лекції вже від завтра ми будемо загружати. Будемо раді, якщо ви будете ділитися, показувати, надіємося, віримо, що воно дає якісь нові знання, новий досвід. І ми зараз будемо продовжувати. У нас ще буде одна коротка лекція сьогодні, а потім дуже цікавий, надіємось, виступ української групи театральної. Я не бачу, чи є вже пан Дмитро. Оскільки його ще немає, то мені треба вам щось розказати. Сьогодні якби в нас закінчується день, там театральна буде вистава і буде ще один цікавий показ фільму. Це все десь буде до 12-ї, до першої ночі, тому хто планує бути тут довше, ми завжди раді. Завтра в нас неділя, ми не працюємо, не проводимо лекції, щоб не конкурувати з головною сценою. І з понеділка ми вам будемо оголошувати. Вся інформація по програмі, вона є на нашій сторінці на Фейсбуці, інформаційний центр «Незлий Майдан». Вже є пан Дмитро. Я коротко представлю, оскільки ми відкритий університет, ми також запрошуємо не лише відомих лекторів, спікерів, викладачів, також даємо можливість виступати людям, які є на Майдані, які тут проводять багато часу, які мають ідеї, я хочу з ними поділитися. Я думаю, Дмитро більше про себе розкаже і про свій досвід. Дуже коротко, тобто це людина, яка багато допомагає тут, також допомагає нам. Зараз проживає за межами України, але сам є українцем. Вам слово, ви більше розкажете. Дякую. Добрий вечір. Мене звати Дмитрій Баєв. Я буду говорити на русском языке. 96-го года я живу за границей, Франции, Польши. Тогда говорили на русском языке, я еще не успел вернуться к украинскому. Сейчас я не смог просто сидеть и собрался, сел в машину, приехал и стараюсь помогать, чем могу, Майдану. Ну а сейчас, в общем, ребята здесь послушали меня, попросили меня поделиться своими знаниями. Я занимаюсь консалтингом, бизнес-консалтингом, стратегическим консалтингом. И в последнее время, лет 7 уже, будучи консультантом, проводя реорганизации предприятий, я понял, что есть какая-то граница, доходя до которой классический консультант останавливается, упирается в какую-то невидимую черту, и эффективность предприятия трудно увеличить, улучшить, не обращаясь к психологии. То есть я это так называю, что любое строение, будь то дом или компания, или общественная организация, складывается из каких-то кирпичиков, блоков, из элементов. И качество строения зависит от качества кирпича.
То есть точно так же качество компании или качество общественной организации или партии зависит от качества человеческого материала. Это тот вывод, к которому я пришел. Вот почему своим клиентам я, которые исчерпали ресурс возможностей реорганизации, увеличения эффективности классическими бизнес-методами, планирую, я советую организовывать тренинги определенного образа, тренинги для людей, для персонала. То есть, на самом деле, я прошу прощения, я одену перчатку в мёрзлых руках. На самом деле, тема сегодняшней лекции, я ее назвал «Начнем с себя». Да, она довольно импровизирована. «Начнем с себя» и был подзаголовок. Как нам сделать так, чтобы нас не использовали другие люди, политики, как стать, получить прививку против манипуляции. И в скобочках было написано в той информации, которую я дал организаторам, альтернативные знания. Так вот, качество человеческого материала каждого из нас, да, зависит от тех знаний, это некая постулируемая вещь, которую я формулирую. Мы с вами будем общаться, я буду задавать вопросы, буду сейчас просить отвечать на некоторые мои провокации. Я начал с себя, я уже 8 лет занимаюсь собой, 8 лет получаю знания из области не лежащих на поверхности, нетрадиционных знаний о человеке, о человеческом обществе, мне это очень сильно помогает. То есть это позволяет действительно не быть так зависимым от общественных крючков, от маркетинговых крючков, от политических провокаций. Достаточно сказать, что здесь я достаточно осознанно. Я не появился здесь, потому что меня сорвал вихрь революции. Нет, я пришел к выводу, что у меня есть ресурс, есть возможность, есть время, вместо того, чтобы праздновать католическое Рождество, в общем-то, не в моей стране, вернуться на родину, которая более во мне нуждается. Но это вступление. Собственно, знания. Да, я постарался, адаптировать информацию в той ситуации, которая сейчас есть в стране, то есть революция, некое правительство, некая власть, которая не работает так, как нужно, и народ, который недоволен тем, как работает эта власть. Ситуация не новая, ситуация классическая, ей там тысячи лет. А начать я хочу с модели, которая описана была в древних ведических, не только ведических текстах. То есть я спрошу, знаете, что такое варны или касты, кто знает? Поднимите руку. Варны, касты. Отлично. Кто-то знает. Следующий мой вопрос. Такая обычная, классическая модель. Сколько каст или сколько варн? Касты – это группы, кто не знает, на которые, согласно древним и ведическим, сегодня индийская культура является наследницей ведических знаний. Группы, на которые изначально разделены люди по роду деятельности. То есть мы дойдем там до деталей, пока просто говорим так, группы, на которые разделены люди по виду, по роду своей деятельности. Теперь я задам вопрос, сколько варн знаете? 4, да? 4, отлично. Кто-то знает больше? Кто знает больше? Никто не знает. Хорошо. Это вам должно быть интересно, потому что сегодня я вам о 7 кастах расскажу. 7. То есть это 7 основных каст. Ну а для тех, кто не знает, я быстренько пробегусь по первым 4, которые знают все. Я сейчас попрошу мне дать какую-нибудь бумажку. Что? Вижу. Это такой ликбез, на самом деле ликбез интересный, потому что каждый сможет для себя найти что-то новое в этой информации. Почти каждый, может быть, кто-то знает.
И прошу себя, потому что мы все люди, и все сразу начинаем себя идентифицировать с той или иной кастой, этого не делать. Потому что в каждом из нас на самом деле присутствуют представлены все составляющие. Ну, одна из них как бы более выражена. Так вот, первая каста. Я начну снизу рисовать, нарисую кружочек и назову ее рабочей. Я на самом деле прошу дослушать меня внимательно до конца. Я абсолютно в данном случае стараюсь исключить субъективизм. Вот как они сказали эти 6 или 8 тысяч лет назад, я просто транслирую, адаптирую это к нашему менталитету, к нашему пониманию. Вот. Если у кого-то возникает возмущение, прошу себе их прощать и слушать дальше. То есть рабочие. Согласно древним представлениям, рабочие их больше всего. Вообще, конечно, устройство человеческого общества пирамидально. То есть наверху находятся некие элиты, снизу находится основание пирамиды. Почему? Потому что пирамидальная форма самая устойчивая. То есть платформа, фундамент и потом этажи. То есть согласно этому представлению, рабочий – это шудра на санскрите. Это человек, который вынужден продавать свою жизнь за деньги. То есть это человек, который свое время жизни, самое дорогое, что у каждого из нас есть, просто вынужден кому-то менять на материальные ценности. Ну, деньги там, натуральный обмен. И задача этого человека, у каждой касты есть своя задача, задача этого человека – выжить. Это не моя информация, и, в общем-то, моя точка зрения шире на этот вопрос. Я просто транслирую, да, выжить. Рабочий. Я быстренько, коротенько. Вторая каста, вторая сверху – это торговцы. Торговцы, я буду сокращать, они же ремесленники. Ремесленники. Это люди, которые уже не продают время своей жизни за деньги. Они в состоянии организовать какой-то технологический процесс. Они дают работу рабочим, как правило. Они живут физиологически другим образом. У них по-другому планируется время, они способны сами планировать свое время. Их отличие, вот я сказал, рабочие продают свою жизнь за деньги. Они не торгуют жизнью, они живут из соображений интереса. Интерес. У них главное слово интерес. Если у этих жизнь, торговцы, ремесленники, бизнесмены, недаром во многих языках, славянских, например, польском, чешском, слово «бизнес», оно дословно, либо почти дословно звучит как «интерес». Эти люди живут интересом. Они живут интересом, и в случае, если возникает угроза жизни, ну, рабочему нечего предложить. Он или погибает, или выживает. Бизнесмену он может откупиться. У него есть деньги для того, чтобы избежать физической смерти. Это вкратце. Третья каста – это воины. Кшатрии – такое гордое слово. Воины – они же менеджеры. Менеджер. Почему воины равняется менеджеру? Согласно древней ведической философии, воин – это первый по порядку, считая снизу, человек, который силу идеи ставит выше жизни, ценит идею выше жизни, способен умереть за идею. То есть это стоит запомнить. Это люди, вам становится понятнее, да, то есть коррупция – это не про них. Ну, просто не про них. Если человек, для человека черное, это черное, белое, белое, есть устав, есть границы, нужно их защищать. На самом деле, любое предприятие нуждается в менеджере.
то есть не путать с бизнесменами. Бизнесмен организует технологический процесс, он организует деньги, он организует рабочую силу, он видит маркетинговые, рыночные какие-то предпосылки, но хорошие бизнесмены, мы все знаем олигархов, они менеджеры, далеко не все, но они умеют найти, нанять на работу хороших менеджеров, тех людей, которые держат периметр. Задача воина, так же, как и задача менеджера, это сформулировать, сформировать некие сферы компетенции, границы. Будь то физические границы или юридические, написать регламенты производственных процессов, инструкции технологические, технические задания, это все не удивляйтесь. Менеджер – это воинская специальность. Пока совпадает с теми, вот кто знает, аварно, пока где-то плюс-минус, да? Хорошо. Четвертое – это учителя. Учителя, и они же ученые, брахманы. Многие слышат это слово брахманы. А на самом деле это обычные учителя. То есть древняя ведическая философия говорит, вот если ты хочешь как бы прикинуть, что человек по варне, по касте, обрати внимание на то, что он делает просто. Обычно вот профессии прослеживается. Священнослужители это тоже брахманы в основном. Недаром университеты, особенно в Западной Европе, где вообще появилось понятие университет, обычно формировались за счет священнослужителей. При разных соборах они знали грамоту, они были самые ученые, поэтому это не случайно. Задача учителей учиться самим. Потому что отсюда докторские, кандидатские и прочие диссертации, они учатся. Читают источники, New Scientist и прочие, знают языки и учат других. Ну, ради как бы наиболее ярким проявлением является учителя высших школ. Хотя даже воспитательница в детском садике, она тоже занимается работой брахмана. Интересно, да? То есть обычно считается, что вот этими варнами и ограничивается все многообразие людей, которые живут на этой земле. Перед тем, как мы пойдем дальше, я задам вам вопрос. По вашему мнению, представитель какой касты или какой варны должен управлять государством? Какие будут мнения? Менеджеры? Бинго. Да, именно менеджеры должны управлять государством. Воины. Недаром в классической структуре государственного управления, как правило, президент является верховным главнокомандующим. То есть все имеет смысл, если не лукавить. Так вот, есть одна закономерность, что касается материального обеспечения. Нижние этажи, нижние касты обеспечивают материальным ресурсом верхние. Так устроен этот мир, согласно классической, ведической, древнеиндийской философии. То есть, условно говоря, если ты менеджер от Бога, тебе не придется беспокоиться о куске хлеба. Найдется бизнесмен, олигарх, который заплатит хорошие деньги за то, чтобы просто тебя взять к себе работать. Вот. Точно так же, если ты хороший бизнесмен, ты заработаешь рабочие, на тебя заработают. Это 6000 лет этим знанием. И в принципе, на самом деле, если присмотреться, они не так уж и старели. Ну, понятно, что наши вечно бедные учителя, это у нас вечно бедные учителя. По идее, государством-то управляют воины, но учат их учителя. То есть они слушают учителей. Недаром в классической
модели государственного управления, государственного устройства, прислушиваются государственные служащие к кому? К профессорам высших учебных заведений, дают задачи в Академию наук. Я не имею в виду Академию наук, которая посчитала 160 миллиардов евро необходимых Украине. Я такую Академию наук не имею в виду. То есть недаром лекцию я, ребят, назвал «Начнем с себя». То есть если мы присмотримся, насколько кривое зеркало, ну, как в кривом зеркале происходит все, что у нас происходит, ну, честно говоря, молчать и сидеть дома нет возможности. Просто хочется выйти на Майдан, правда. Ну ладно, на этой, как говорится, не очень оптимистичной ноте мы пока поставим многоточие и пойдем дальше, просто из области уже, скажем так, беллетристики или научной фантастики. Значит, кто у нас находится на пятом этаже? Какие будут предложения? Кто ведет еще более свободный образ жизни, чем ученые, которые могут себе брать научные отпуска? Кто? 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 Точно. Это артисты. Артисты. Эти люди оперируют напрямую с прекрасным. Они не все вербализируют, многие из них крестом, кистью или другими выразительными средствами работают с... вынимают, так сказать, неизвестно откуда, благодаря своему таланту и способностям, вынимают прекрасные произведения искусства. Кто у нас выше, чем артисты? Этих людей все меньше и меньше. На самом деле, я нарисовал пирамиду достаточно остроугольную, но правильнее было бы вот такую пирамиду нарисовать, если даже не еще более плоскую. Ну, в разных социумах эта пирамида по-разному выглядит, но как бы... Ну, на самом деле, нужно сказать, что украинскому народу действительно пришлось не сладко, потому что сначала цари-батюшки проводили геноцид и превращали эту страну в колонию свою. Потом коммунистический каток по ней прокатился. Поэтому, если говорить о элитах, то действительно элиты украинские подверглись геноциду. Это действительно нужно понять. Действительно нужно работать над тем, чтобы эти элиты, я не имею в виду элиты, которые сейчас считаются элитами, а настоящие интеллектуальные, артистические, научные, управленческие, да даже деловые круги, которые понимают, в общем, и свою социальную ответственность восстанавливают. Ну, этот процесс происходит на самом деле. Скажу вам опять, в режиме личного отступления в 96-м году, когда я уезжал из Украины, правда, было очень жалко, больно, и мне казалось, что я никогда в эту страну не вернусь. Первый раз я вернулся в 2004 году, тоже поучаствовал в этих событиях. И попал в ту же, так сказать, ловушку, что и большинство сограждан. Какую, мы тоже до этого дойдем. И уехал. Вот сейчас приехал и не знаю, наверное, придется здесь остаться на совсем. Потому что демократия это строй. Послушайте меня внимательно, это точно, это я знаю, потому что я живу в демократической стране. Это строй динамичный, то есть в отличие от статичной тирании или монархии, где все понятно и ничего не применяется, и можно расслабиться и каждому заниматься своим делом там, в пределах своей кассы или в пределах там, того, как получается, сложились обстоятельства. Нет, демократия это строй динамичный, где немножко своего внимания нужно постоянно посвящать мониторингу того, что происходит на политической арене, разбираться не только в тех лозунгах, которые звучат, но и смотреть на людей,
потому как есть такая древняя латинская пословица. Латынь вообще это неисчерпаемый кладезь мудрости. 2000 лет. Не 6, 2000 лет. Так вот есть такая фраза, не помню, как она звучит на латыни, на русский язык она переводится так. Государства разрушаются, когда народ перестает хороших людей отличать от плохих. Просто подумайте. Возвращаясь к нашей пирамидке. На шестом уровне, на шестом этаже у нас, кто знает, может быть... Кто? Нет, священники в основном у нас на четвертом этаже. Это учителя, как правило. То есть, подскажу. Для того, кто на шестом этаже, как бы так, кто знает еще традиционную индийскую энергоинформационную структуру человека, подскажу слово чакры, чакры. Где у нас находится шестая чакра? Кто знает? Пальцы можно показать. Да, третий глаз. Вот. Между надбровными дугами. Согласно индийской классической философии, древней, на шестом этаже у нас живут мудрецы. Мудрецы. Мудрецом может быть каждый. Ну, может заниматься любой деятельностью, но если этот человек мудр, это его классифицирует совершенно неожиданным образом. Чем мудрецы отличаются от ученых? Тем, что у ученых есть работа, у них есть предназначение. Учиться, они должны учиться и учить. Мудрость приходит к человеку разными путями. То есть, как правило, мудрец особо сильно и не парится тем, чтобы читать что-то, но это по-разному. В семье получается, жизненные опыты, род занятий, какие-то события сверхъестественной силы, которые происходят у людей. Чем характеризуется мудрец? Ему не нужно ничего, никого учить. Критерий. Как отличить мудреца? К нему люди приходят сами. Это важно. Да, спокойно. Да. К нему люди приходят сами. То есть в классической православной или христианской традиции это старцы. Это, как правило, люди, мудрецы, которые удаляются от мира, и им не нужно никого учить, они не бегают, никому не внедряют свои знания. Просто люди знают, что вот мудрый человек, чем он там занимается, так сказать, ну, не совсем понятно, но можно прийти и получить мудрый совет. Итак, мы переходим почему я спросил про третий глаз? Потому как согласно, опять же, классической индийской философии, если вот мне сказали 10 минут осталось, если интересно, я могу отдельную лекцию прочитать, очень такую достаточно познавательную, на тему связи биоэнергетического устройства человека, согласно той же ведической философии, я простым языком расскажу, с системой каст, потому как чакр тоже 7. Ну, это, так сказать, некая интрига, как они связаны. Вот. Так вот, третий глаз – это орган понимания. То есть мы понимаем окружающую действительность, то есть артисты – это мы самовыражаемся, учителя – это мы учим, воины, работы, рабочие. Ну и теперь, так сказать, на сладкое я, так сказать, перехожу. Все любят сказки, да? Как говорят, сказка ложь, да в ней намек. Есть такое слово, которое чаще встречается в сказках, но оно через сказки проходит из столетия в столетие. Во всех эпосах, во всех культурах, в сказках всех народов есть это слово. Так или иначе, это слово магия. Если язык на самом деле живой инструмент
живой инструмент программирования жизни, да, можно так назвать. То есть то, что мертвое, то, что не нужно, оно выпадает, вымывается из языка. Но недаром слово «магия» сохранилось. Это как в том анекдоте. Ты суслика видел? А он есть. Так вот, о магах говорят примерно такое же. То есть это люди, о которых вообще очень трудно что-либо сказать. Говорят, они есть. Ну, как бы, на этой оптимистичной ноте, так сказать, я поставлю многоточие, потому что меня просили закончить. Вот. И, наверное, все-таки подведем итог. Хочу, чтобы у вас осталось понимание того, кто должен управлять государством. Также оптимистичную ноту дам следующую. 70 лет страной управляли вот эти вот люди. Сейчас, за исключением предыдущего президента, который относится к вот этой вот касте, все знали, что Ющенко был, ну, он академический человек, на самом деле. Он неплохой, просто у него нет тех качеств, которые нужны для управления государством. Он ученый. Надо понимать, что если у человека нет таких качеств, он не будет хорошим президентом. У него нет тех органов необходимых. Сейчас управляют государством вот эти люди. Мы все никак не попадем в десятку. Поэтому советую задуматься, кто кого выбрать следующий президент. Спасибо за внимание. Дякуємо. Дмитро, не йдіть, будь ласка, давайте ще одне запитання. Так, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, де така схема не працює? Де вона не працює? Так, можна не повернути, тільки приклад, де би ця схема не працювала? Де вона не працює? Ну, я, чесно, не задумався. У вас є відповідь на цей вопрос? Ну, як сказати, я, порядка 10 років, как увлекся. Ну, то есть, на самом деле, вот эти схемы, они помогают мне реально помогать моим клиентам. То есть, когда я провожу реорганизацию предприятий, я занимаюсь как project-менеджер, кризис-менеджер, наведением порядка предприятий. Я разбираю сначала, кто есть кто в этом предприятии, и выстраиваю модель предприятия в соответствии с, в общем-то, не только этими древними знаниями, не только. То есть я, на самом деле, чем как говорится, глубже, чем мы ближе к источнику оригинальному, тем оказывается чище этот родник. Это я понял. Поэтому приходится читать древние тексты. Где это не работает, не знаю, не могу сказать. Извините просто. Не сталкивался с тем, чтобы оно не работало. Еще есть вопросы? Як ви розумієте, до якої касти належить людина? Як людина може сама зрозуміти, куди вона належить? Очень просто. Как правило, основной вид деятельности, если человек делает то, что, ну, то, что ему нравится, если он пошел учиться по желанию, ну, он скорее относится к этой касте. Но не надо зацикливаться. В каждом из нас есть и от мага, и от мудреца, и от артиста. Многие мы там любим на гитаре поиграть, попеть, хотя можем заниматься физическим трудом. То есть та работа, которая приносит наибольшее, то занятие, которое приносит наибольшее удовлетворение, она, в общем-то, и классифицирует в основном человека как принадлежность к кассе. Там, о себе я могу сказать, что я занимался бизнесом. То есть как человек может в течение жизни там мигрировать из там пределов двух-трех, то есть одна-две касты он может мигрировать. Если он занимается собой, это действительно сложно. То есть находить время и себя, так сказать. Но это интересно. То есть я, когда закончил университет, я закончил Днепропетровский физтех, я ракетостроитель по своему основному образованию. То есть на моем базовом предприятии на Южмаше не было работы, я сразу занялся бизнесом. Я занимался лет 7 бизнесом. Потом я уехал за границу, я тоже занимался сначала бизнесом, потом
управлял своим предприятием, потом решил завязать с этим тяжелым, на самом деле, неблагодарным занятием, потому что управление предприятием своим – это огромная ответственность. Действительно, спишь по ночам. И я ушел в консалтинг. То есть сегодня я занимаюсь управлением кризисным и реорганизациями предприятиями по заказу моих клиентов. То есть я действительно выстраиваю систему границ и обеспечиваю то, что эти границы выдерживают. И консалтинг – это вот сюда вот, в сторону учителя. Учиться и учить – это вот как бы моя личная картинка, я разобрался. Каждый должен, в принципе, каждый может разобраться в себе. Если еще есть вопросы, пожалуйста. Давайте останнє запитання і завершимо. Я просто недавно тільки подійшла, але мені от інтересно. Я тільки недавно подійшла, тільки недавно послухала, але мені цікаво узнати, є ли якісь такі толчки, коли чоловік може определитися, ну, в житті. З чим определитися? Ну, з життєвим вибором, з життєвим заняттям. Значит, отвечаю, такие толчки есть. Лучше всего нас заставляют определиться по жизни болезненные ситуации. То есть мы так устроены, что мы не определяемся, если нас дверью не защемит. Ну, это просто нормально. То есть это мы как всякое биологическое существо, если все хорошо, мы радуемся жизни. Поэтому я вам не желаю таких толчков. Но как бы если понимать закономерности, то можно подстелить соломку. То есть, в принципе, тот, кто начинает заниматься собой и определяться, искать знания, то есть знание это сила на самом деле. То есть тот, кто начинает искать знания и учиться сам, он не получает потом этих болезненных толчков. Наоборот, получает бонус. То есть когда найден вектор, человек вдруг начинает получать от жизни какие-то приятные там подарки. Это могу я так формулировать. Все? Дякую, Дмитро. Спасибо. Скоро у нас выступатимуть артисты, а зараз на короткую перерыву я хочу запросить Викторию Івченко. Я думаю, вас вона всіх також заворожить своєю енергетикою і своїми віршами. Зграє ворожа, це істина мить, правда свята твої очі сліпить, стануть достойні, здолають руїну, Боже, управ, захисти Україну.
що називається революційним. Це був відгук на той, на те побиття, на ту опозицію, яке відбулося тут на Майдані. Кримські старателі, кримські старателі нагаями люд побили, скресла в душах Божа сила. Най тепер нам допоможе побороть орду ворожу, продажних правителів, одвічних гнобителів. Весь народ у них не вдара, потонув у бійках чварах. Принижені, ображені, а ми їм ще покажемо. Пробудіть одвічна сила, їм всі орду не вас посила. Начувайтеся, панове, вас розвіємо в Солову між двома майданами. Знов народом станемо. Там просто нова ініціатива. Я хочу прочитати два вірші, які я писала в 2004 році із циклу віршів «Помаранчева симфонія». Наші надії раптом стали живі, наші надії раптом розправили крила. Жовто-гарячі стрічки на нерукаві, птахом жовто-гарячим у небо злетіли. Наші надії окрадені, ще живі, нашим надіям окраденим Божої сили. Жовто-гарячі стрічки на рукаві, раптом у кожного виросли янгольські крила. Битва остання іде, і нема вороття. Битва остання іде, то зіткнулись дві сили. Правда зі злом воює за наше життя. Пахом жовто-гарячим в небо злетіло. І знову ж таки, як і супереджений вірш називається «Молитва», так само і в 2004 році у мене був написаний вірш, що теж має таку назву «Молитва». Помаранчевий Києве, білим притрушений снігом, помаранчевий Києве, сяєш у золоті бань, помаранчевий Києве, ти не царство Батиєве, ти надія і свято, і символ нових сподівань. Помаранчевий Києве, сяві твої вогненні, відігнали примару злочинності у небуття. Помаранчевий Києве, будем навіки спасенні, помаранчевий Києве, станем достойні життя. Я ще прочитаю. Свого часу був оголошений конкурс на текст до гімну Києва. Гімн Києва. Я подавала на цей конкурс, я зараз прочитаю цей текст. Києве милий, вітання тобі і хвала. Місто моє, ти лежиш на просторах і кручах. Серед зеленого раю любов розквіла. Квіткою стала надія на тернах колючих. Києве, Києве, ти чаруєш світ. Золотом, золотом сяєш сотні літ, хвилями, хвилями парки і сади, мріями, мріями линеш у світи. Берег крутий і високий, дніпровий потік, димом рожевим у небо сливають каштани. Вічна краса твоя, Києве, слава навік, подлі ворожі зробили відважні кияни. Давні легенди блукають по темних ярах, твій історії вітер із княжого граду, мати Софія у вічності, маю твій шлях.
дзвони лунають небесні, священним на батоні. Я і пропонував на сцену, але вона не допомогла. І ще один гімн, який називається «Гімн Лівобережжю». Цей гімн мені замовила дитяча школа мистецтв. І до нього є музика. Від голос вийдах б'ється в берегі і пінеться од вітру на просторі. Високих ручку гляну на круги, лежить лівобережжя неузоре. Мовка перлина в зелені гаї, трухані пострі з витоки синіє. Смарагдами коштовними садів, милуюся, лечу на хвилях мрії. Русанівський масив, березняки, ондарниця розкинулась широко, побудували місто на віки, чарує серце, бавить моє око, а далі Воскресенка, водопад, Троєщина, аж ген до небокраю, як сонце раптом бриле понад хмар, то погляд мій до неба прикипає. Дніпрова хвиля б'ється в береги, і пінеться від вітру на просторі, високим кручком гляну на клубі, лежить лівобережжя неузоре. Красуйся, земле рідна, і радій, що є у тебе той, хто вірно любить, тобі єдиній, вічний і святій, кладу вінок пісень на чисті груди. Будь ласка, зараз ще декілька хвилин, все наготується. Питання громаді. Ні, от це моя зброя. Взагалі просто. Це гітара. А в мене видна зброя. І слово зброя. Це також. Вибачте. Прошу.
Так, я запропонував щойно адміністрації сцени заповнити цей простір, заповнити цю атмосферу цю хвилину. Бо це буде дуже символічно, тому що зараз відбуваються такі речі, що ми не можемо простоювати. І кожен простой, вилучно за таке слово, він для нас критичний. Тому ми маємо діяти. І тому я зачитаю вірша Івана Франка, бо це є перевірена вже література, а власне власну літературу зачитати поки що. Не знаю. Добре, Іван Франко, за що красавиця? За що красавиця? Я так тебе люблю, що серце треплеться в груді несамовито. Коли проходиш ти повз мене гордовито, за що я мучусь так? І тужусь, і терплю. Чи за той гордий хід, за ту красу твою, за те таємне щось, що тліє полускрито в душі моїй. І шепче, тут сповито, за твою душу хвилинути сну. Часом причується, що та душа живає, коли й пручається, тоді глибокий сум. До мого віду вам плече моє знає. Вибачте. Хвилинка заповнюється хвилиною хвилювання. Давайте, ви поаплодуєте спочатку самі собі, бо значно важливіше, що відбувається саме тут серед вас. Люди починають спілкуватися один з одним. І це є така суцільна цінність. І ця цінність має бути поставлена за вищі цінності сьогодні, я так розумію. І багато, я користуючись моментом, вже не користуючись моментом, добре. Якщо у вас є якісь питання, ставте їх одразу і шукайте відповіді. Бо зараз цінна та річ, щоб ці питання ставити. А відповіді вони взагалі прості завжди. Дякую. Дякую, Дмитро.
доброго вечора. Мене звати Владена. Я представник СКРу. Я вже часом бачила мене на деяких телеканалах, я віщала. Взяла на себе сміливість віщати від імені студентів. І я маю одну важливу річ сьогодні сказати. Сьогодні, 21 грудня, у ще однієї чудової людини, дівчинки, яка теж є членом студентської координаційної ради, Олі Довгонюк. Олі Довгонюк сьогодні день народження. Вона, власне, святкує свій місяць на Євромайдані. Вона тут з'явилася одразу першого ж вечора, коли тільки було оголошено про мобілізацію активного громадського сектору, не знаю, громадян на Євромайдан. І вона робить дуже багато важливих справ. Вона бігає по зустрічах, вона роздає листівки. Ну, вона просто дуже-дуже багато старається для того, щоб наша позиція студентства була почута. Давайте всі разом її привітаємо зараз з днем народження. Днем народження! Днем народження! Дякую. Зараз насолоджуйтеся мистецтвом прекрасних дівчат з Дагботер. Бажаючи, і хто знає, чи він гарно, чи вона співає, або розповідає вірші, то дійсно, чому ні, у нас поки перерва, підходьте.
Добрий вечір. Така ініціатива. Вже почали сьогодні читати Івана Франка. От, я хочу, у мене є один найулюбленіший вірш Івана Франка, який я хочу всім дочитати. Назва? Називається «Товаришам з тюрми». Дуже актуальний. І взагалі громадська, громадянська лірика Франка, вона є дуже актуальною для сьогоднішньої ситуації, яка склалася в Україні. Тож, обриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життям. З давніх брудів і думка розкута. Оживемо, брати, оживемо. Оживемо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям. Через хвилі мутні та брудливі до щасливих країв попливем. Через хвилі нещасть і неволі, мимо бур, пересудів, обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода, любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякатися, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не вертатися взад. Ми ступаємо до бою нового, не за царство тиранів, царів, ні за церков, попів, ані Бога, не за панство неситих панів. Наша ціль – людське щастя і доля, розум вільний без... розум владний без віри, обмов, а те велике братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Друзі, я хочу сказати, у нас, ми з вами вже щасливі, що в нас є така країна. Нам треба тепер будувати самих себе, довести до того рівня, щоб ми могли насправді сказати, що ми європейці, бо ми не безрідні, бо ми українці, як кажуть. Тому я зичу всім щастя, добра, злагоди і добробуту. І ми маємо починати саме з себе. Всі ми маємо деякі вже здобутки цієї революції. Ми принаймні побачили, хто ми такі, на що ми здатні. Що ми реально підросли за ці 9 років з минулого разу. І я хочу сказати, що для нас дуже важливим є закріпити вже здобутки революції, які ми маємо. І перш за все, я думаю, що нам треба почати з того, що добитися все ж таки у влади місцеве самоврядування відновити в Києві. Ми маємо взяти легітимним шляхом владу в свої руки. Мені не хочеться говорити «вся власть совєтом», але нас реально врятує ради. Ми тут маємо створити ці ради. І крім того, я ще вважаю, що ми обов'язково маємо ініціювати референдум і зробити судову владу такою, що ми її могли обирати суддів. От. І це для цього треба ініціювати зміни до Конституції, так, але треба виносити такі питання на референдум, які не дозволять, які є прийнятними для всіх нас. Тобто це вільна судова система. А, вірші, все. Пробачте, на цей на хвилі революційні такі. Я просто вирішив сказати все, що я думаю. От, і єдине, що нас може врятувати, це от пункт номер 69, який назвав, це референдум. Так, це Сашко. Олександр, дякуємо. Олександр сміливий. Можливо, є ще бажаючі розповісти вірш? Ні, от він сіл, був просто у связці. Знаєш, що це було? Связі не знаю, що делать связь. Все работает. Не, ну все работает, да. Мне просто прислали вообще банк. Ну, я-то понимаю, но она-то живая пока. Ведь сын, она звала, ну, а эту заберешь? Да. І віршик, який я хочу віршик, вибачте, це неповажна така назва до нього, віршик, який я хочу розказати. Мені здається, що він міг під собі якусь ідею, об'єднуючу для всіх нас, яких би національностей, мов і так далі ми не були, для тих всіх, що живуть зараз тут сьогодні. Це вірш Бориса Мозалевського, археолога, який відомий тим, що знайшов пектораль, така відома річ, Київська пектораль. І крім того, що він був археологом, запевнив свою справу, він писав дуже чудові вірші. І вірш з циклу поеми Ірі називається «Герри». Я скіфський цар, лежу, вибачте, переплутав трошки. Життя і смерті спивши щедрий келих,
Усі літа спаливши на вогні, я в кістках, лежу в дніпровських герах, і стуганять століття по мені. Гай-гай, колись я був тут юний, ходив у бій, поїв коня з ріки, мов сон пройшли сармати, готи, гунни, авари, печеніги, кипчаки. Яка нога тепер цю землю будить? Чия нога тепер цю землю будить? Яка доба на добрі зійшла? Я міцно сплю, тримаючи на грудях тяжінь високовольтного стовпа. Над мною гудуть вітри в сталевих струнах, під ним краєземелля через слов. Алло, Анте, привіт сюди. Під мене йдуть світи шалені струми, чоло ж моє колоссям поросло. І хай сівач з блакитними очима ще втричі вище обстерігів, обширі сьогодні. Це наша з вами спільна батьківщина. Бо як ви з неї вирвете мене? І хто вам